Вітаю! Ви дивитеся програму «Енциклопедія садівника». Сьогодні мова піде про те, як обрати якісний саджанець. Нашим постійним експертом є досвідчений фахівець з рослинництва та садівництва Олександр Андрощук. Саша, привіт. Привіт тобі. Ну, тут по ходу діла тоді одразу запитаю, який найкращий період часу, які терміни треба обирати саджанець. Чи можна це робити влітку? Так, от якщо у нас саджанці в контейнері, якщо це невеликі, можна комувати, якщо він наріс в полі, а не було. Ну, просто чому я ще інколи про те кумування? Тому що, коли ми кумуємо, все рівно там вже пішли оці сисні корінці, вони пішли за межі кома. Навіть у малесеньких, одно-двохрічних саджанців, вони ж там мікроскопічні, до міліметра, ми все одно їх обріжемо. А якщо це в контейнері, вони просто розвиваються по стінках, навіть якщо вони освоїли вже об'єм всього контейнера. То комовані і в контейнері, а краще в контейнері, можна садити фактично на протязі всього періоду. Просто треба бути дуже обережним там десь із середини червня до кінця серпня, коли спекотно. І коли ми витягуємо з контейнера, тут ще важливо, якого плану контейнер. Наприклад, часто буває, якщо ґрунти легкі і за механічним складом, і вони розсипаються, то дуже важко витягнути, наприклад, щоб не посипався ком. І в такому випадку кращі контейнери, тут ще можна і на контейнер звертати увагу, не пластикові, а от такого плану якось тут перед нами. Так, тому такий, що ми можемо викопати яму, опустити контейнер, розрізавши тільки знизу розріз. Опустити, легенько прикопувати стінки, які вже будуть тримати ком, а потім так циліндриком просто висмикнути і через верх підняти сам пакет контейнерний, і це вже буде повною такою там гарантією, що цей саджанець приживеться навіть у саму високу спеку. Я, до речі, згадую, ти неодноразово наголошував, жартома, що ти не любиш теми і серії «Як посадити дерево». Да? А от зараз ти розказуєш, як отам надрізав, там легенько, думаю, цілий процес. Бо, тому що чого ж? Ні, тут часто питають, чим відрізняється посадка там абрикоси і сливи? Ну чим? Ну ви дайте їй там органічні речовини, там яму, кажуть, а наскільки яму більше копають? Ну це вже такі питання, от такого плану я не люблю. А тут, так, да, тут важливо дуже звернути увагу на такі деталі, тому що тут начебто процес не складний, але одна якась помилка, навіть рух якийсь не зовсім так чіткий, він може розвалити ком, і якщо це липень місяць, то вже дуже важко потім і поливати, і все, але листочки починають прив'ядати, і вже гірше. Я зрозуміла. Добре. Ми ж з тобою говоримо про те, що запорука хорошого саду – це якісний посадковий матеріал. Давай от коротко зараз, ніби підсумовуючи, хоча в мене ще є запитання, давай коротко проговоримо основні критерії при виборі саджанців. Дивіться, коли ми приходимо вибирати саджанець, на що я перше звертаю увагу, саме перше – це наявність етикетки. От у нас перед нами тут є етикеточки, тому що якщо етикетка і вона більш-менш добротна, не просто розписана, значить це гарантія якогось успішного розсадника, який займається рівня. Так, я хотів сказати рівня. Друге, там має бути вказано і виробник, і назва сорту, вказано все, і навіть контакти. Тобто, куди звернутися? Це означає, що виробник зацікавлений, щоб до нього повернулися, а не просто продати і щоб мене не знайшли. Там має бути вказано, як ти бачиш, наприклад, навіть певна інформація, яка допомагає. Наприклад, назва «Honey Crisp» зимовий. Тобто людина вже знає, що це сорт зимовий, якщо вона не знає. Тут, наприклад, «Benny Shogun» – теж сорт зимовий. Оце ми почали з етикетки. Далі ми дивимося, чи немає якихось візуальних ознак механічних пошкоджень, як виглядає кора на саджанці, чи немає, часто це дуже помітно, такі наявні там хвороби, шкідники, особливо буйволовидну цикатку видно, вони такі два дугоподібні, серцеподібні такі надрізи часто є, вони так спарені, і туди вона відкладає яйця, це в кінці літу, як правило, коли копають восени саджанці, то вона в кінці літа відклала, і це вже видно, це означає про низьку технологічну якість вирощування в даному розсаднику, там, чи просто в людей, які там намагаються. Тобто ми повністю візуально передивилися, хвороб нема, шкідників нема, етикетка, виробник і допоміжна інформація є, механічних якихось ускоджень нема. Я тут навіть ось гілочку спеціально зрізав, щоб ми побачили, що на зрізі вона зелена. Інколи навіть це ми про великої... що свідчить? Що він свіжий? Що він свіжий, тому що інколи коричневі там бувають. Найпростіше це легесенько так царапнути кору, подивитися. Так? По-перше, ми побачимо, що він зелений, особливо весною, часто навіть вже коричнева кора, тобто саджанець вже не живий, для спеціаліста це помітно відразу. А якщо людина там не має досвіду, вона може
купити там напівпідсушний. Потім навіть по цьому такому легенькому царапині відчуваються тканини, вони оводнені чи ні, наприклад, коли царапаєш. Так буває, що ніхать зриваєш, так? Uh-huh. Якщо, наприклад, саженець підсушений, uh-huh. там, чи він вже пустив. А тут він так легенько, його, ну, звісно, його не треба там травмувати, да. так, але легесенько можна просто почувствувати, як навіть ніхать входить в кору. Це теж допоможе. Uh-huh. От такі основні. Потім ми повинні, якщо у нас відкрити кореневу систему, ми повинні мати доступ ще до неї, і дуже важливо теж зробити такі невеличкі царапини. Це абсолютно ніякої шкоди рослині не задасть, тому що часто плугами копають і там взагалі підрізають. Але така царапина, вона покаже світлий на зріз. Ось поцарапили ми кора, угу. так під корою тканини. Це означає, що вона жива, що вона оводна, і теж я відчуваю, що от вона така оводнена, вона м'яко царапиться. Або якщо вона коричнева, ну це значить може бути коренева система повністю підсушена вже. Тобто детально роздивитися. Ага. Це основні такі загальні основні. Критерії. А скажи, будь ласка, ці критерії, вони однакові і для ягідних кущів, і для плодових дерев? Чи є відмінності? Певні відмінності є. Ну, наприклад, визрівання, от коли ми дивимося, наскільки... От якщо ми побачимо тут по верхівках, треба дивитися, угу. ось ми дивимося на верхівку однорічного пагону, ми бачимо, що він майже ідентичний по кольору. Тобто він визрівший, тому угу. ми його вже й копаємо. А коли саженець не визрівший, тут така верхівка завжди світліша. Така більш зелена, угу. світліша, вона оводнена. І це означає, що саженець або рано був знову ж таки викопаний, і вона потім відмирає. Як правило, вона не переносить навіть там незначні похолодання до мінус 10-15. Угу. От, ми повинні звернути на це, і по деяких породах це видно. Особливо це важливо, якщо от я тут повертаюся до чого? Плодових це важливо, тому що, наприклад, ягідні смородина, порічка, агрус, вони закінчують раніше вегетацію, визрівання. Скажімо так, витацнє визрівання. І в них настільки висока зимостійкість для кліматичних умов України, що для них ну, майже немає такої зими, коли б вони вимерзли. Це треба вже дуже постаратися. Так? А для плодових це важливо подивитися. Ось тут є моменти, на які треба звертати увагу. Якщо на ягідних ну, просто візуально обдивили шкідники, хвороби, коріння, не підсушене достатньо, то тут ще треба подивитися степінь визрівання. Якщо сюди ще включити в наш такий огляд виноград, то тоді взагалі тут треба саме ретельно дивитися. Тому що виноград, він пізно визріває. Дуже часто він продається, наприклад, не того сроку достигання, який підходить під цю зону. І він має бути з дерев'янілим, тобто таким бурим, аж коричневим, mm-hmm. лоза. Вона має бути при основі не тонша, оцей приріст однорічний, не тонший за олівець, ну там від 5 мм і більше. Якщо це тоненький, зелененький, то це ви фактично купуєте. Ну важко навіть уявити, як людина зможе посадити, щоб він не загинув. Це він або вимокне, або згниє, угу. або він просто не призимує від температури. Якщо його укриють, то він згниє, як правило, такий водянистий. Ну, буває там як сирник тоненький, такий я бачу, продають ледве-ледве. То це означає, що він і погано ріс впродовж вегетації, якщо в нього немає серйозного такого приросту, який потім обрізають на 2-3 брунічки, але видно, що при основі він там як олівець там, і товщий. І з цим зрозуміло. Ну, давай ще я на завершення mm-hmm. пропоную поговорити про те, якого ж віку все-таки обрати саджанці. Пересаджувати можна любого віку саджанці, до певної якоїсь межі. Так, до якої? Там, от, я чому таку і паузу взяв? Тому що якщо це вегетативна коренева система, як в даному випадку, вегетативна – це мечкувата, то там можна ну, і 10-річні дерева ми пересаджували. І тим більше, якщо це ще залежить, наприклад, від породи. Так? Якщо це яблуня, там не сильно рослі породи, на якихось слаборослих підщепах, то там можна. Якщо це великі дерева, абрикоси, там, ну, сильнорослі, і на сіянцевих, стрижневих кореневих системах, то там ну, без спеціальної цієї техніки, яка з комом буде просто доставати, це такі великі машини, не просто, там вже важко, хоча можна їх. При правильній пересадці, ну, до 5-річного віку практично всі породи це досить легко пересаджувати. Вон ми потім можемо до мене підійти подивитися грушу, яка була пересаджена в грудні, тому що я не спішу викопувати. Аж в грудні, в мене така традиція, на Новий рік люблю собі пересадити дерева. Там 30-31 грудня. А зимі дозволяють, і от я пересадив груші, якщо потім ми звернемо увагу, на ній навіть плоди. Хоча це не дуже добре, що я там 5-6-річну грушу пересаджую і дозволяю її плодоносити, ну, але я там
певних заходів таких почарував над ним, то от п'ятирічна груша пересаджена, на ній багато листя, на ній є плоди там, ну, з десяток плодів. От можна пересаджувати таким чином. Ось, до речі, зверни увагу, груша, про яку я казав, вона була пересаджена майже на новорічну ніч, трошечки раніше. І от вона у нас десь 6-7-річна, навіть трошечки, от я її хитаю, вона ще трошки ходить. Але не дивлячись на це, ось вона тут дала вже і плоди небагато. І рясно, ні, рясно плодів. І, як бачиш, плоди різні, тому що тут декілька сортів прищеплено, там червоноплідні, тут зеленоплідні. Так що вони добре приживаються, і в деяких випадках, якщо гарно попрацювати, як ми в даному випадку тут давали і біогумус, це продукт переробки черв'яка і перегній, то вона ще не тільки приживається, а ще й дає плоди. Хоча, ну, якщо, наприклад, зекономити на закладці хорошої ями, то тоді, як правило, плоди вона скидує. В даному випадку плоди – це ознака те, що вона потягне і врожай в плані навантаження, так, і добре ще підготується до зими, тому що видно, що, ну, вона їх не скинула, значить відчула, що у неї там дуже хороші умови на рівні корневої системи. Так, що ось. Саш, іще прошу тебе уточнити, значить, ти її пересадив на Новий рік, їй було 6 років? Так, ну це сьома вегетація. Mm-hmm. Так. Клас. Сьома вегетація. Клас. Просто тут є певні ще нюанси, які. Коли пересаджуються такі дуже великі дерева, то вони мають дуже сильно обрізатися. Ну, значно сильніше, скажімо так, ніж зазвичай. Чому? Тому що ми скидаємо ту частину листя, яка мало бути все. От дерево, коли воно росте, йде відповідність кореневої системи і скільки воно може прогодувати там і утворити листя, щоб цей баланс був рівнозначність. Так? При викопці ми все рівно якусь частину кореневої системи втрачаємо, і тому ми повинні збалансувати тим, що ми і вирізаємо частину пагоню. Ми досить сильну обрізку робимо, цим ми і викидуємо, скажімо так, якусь частину листя, яке мало утворитися, і ми пробуджуємо більш інтенсивні ростові процеси, які будуть робити запрос до кореневої системи, і коренева система в такому підвищеному режимі, але буде працювати, розвиватися, так, тому що буде запрос. Ну, для дерева ще, крім того, що невеличкий стрес, коли ми обриваємо коріння при викопці, для нього невеличкий стрес і незрозуміла втрата там одно-двох, навіть до трьохрічної деревини. Воно тоді, як правило, на таку втрату таким стресом реагує підсиленням ростових процесів. А це в даному випадку після пересадки дуже важливо. Тому підсумок. Якщо пересаджуємо великі дерева, досить сильно їх обрізати. Сильніше, ніж зазвичай. Я би ще хотів звернути увагу на те, що коли ми відбираємо саджанці, так повернутися до наших, дуже важливо ще знати підщепу. Ми повинні уточнити, на якій вона підщепі. Тому що є певна ілюзія, це знову ж таки, я сьогодні так, руйнівник міфів таких, так? І є такий міф, що чим слаборослішла підщепа, тим краще. І дуже часто приходять і питають, а є на карликових підщепах? Для приватного сектору це недобре. Ну, чого? Можна садити, тому що це спеціальна технологія саду, це зовсім інший промисловий сад. Туди треба шпалера, там інше формування крони, як правило, веретеноподібні. І такі саджанці, ну, вони вивалюються від вітра за рахунок того, що вони мають слабеньку кореневу систему, тому їх підв'язують до шпалери, ну, розпорки, і крім того, розпорки, крім того, там спеціальне формування, яке там у них немає скелетних гілок, і тому на подроту розтягують гілочки. Тобто це зовсім інша система, а якщо люди беруть, зараз я повернуся, чому це не добре, коли люди таке не роблять вдома, а просто садять як звичайне дерево, навіть з тими схемами посадки, і це дерево потім або нахиляється. І ще одна проблема, що в промислових садах там фертигація, це подають воду із розчиненими в ній мінеральними речовинами. А, ну, скажімо такі, дерева на дуже хорошому підживленні. А в домашніх умовах після декількох років плодоношення воно ще й починає дрібнішати плоди. Майже усіх плодових, в тому числі абрикоси, там персики, неслаборослих, вони починають, плоди починають дрібнішати за рахунок того, що дерево не сильно росли, пагонів менше, листя менше, а урожайність дуже висока. Ще одним недоліком, тому що, як я вже сказав, ну, таких саджанців є, це те, що коли карликові у таких садах садять дуже густо і там немає скелетних і напівскелетних гілок, там дозволяється раннє плодоношення і потім такі сади експлуатують, ну, недовго, там 8, 10, 12 років. А в домашніх умовах оце раннє плодоношення, яке властиве
як діє карликовий підщеп на саджанець, воно часто завантажує вже на другий рік плодами. Люди радуються, ну, купив тільки саджанець чи в минулому році, чи взагалі двохрічку, і тут вже плоди. Але ранній ступ плодоношення, він заважає правильно сформувати крону, тому що зупиняються, призупиняються, зменшуються ростові процеси, і вже важче сформувати скелетні гілки, напівскелетні, тобто таке добротне дерево, яке потім буде нести все навантаження урожаєм в нашому саду. Ну, тема, яку так за один раз не проговориш, враховуючи хронометраж нашої програми, не дозволяє вмістити все в одну тему, а тема є надважливою. Да? Тому я пропоную продовжити вже в наступному випуску нашу розмову. Це була програма «Енциклопедія садівника». Побачимось.